криза, економія, реформи – всі ці заїдлі фрази так набридли жовтоводцям, що Новий рік хочеться зустріти без усіх цих проблем. Сьогодні ми в бліц-опитуванні поцікавимось, як же все-таки жовтоводці планують зустрічати Новий рік, що буде на святковому столі і які запити на подарунки. Ходімо. Скажіть, будь ласка, криза сказується на вашому новорічному святі? Що буде сказується? Будете економити на застоллі? Так, будемо вдома відмічати. А що буде на столі новорічному? У нас, мабуть, буде вегетаріанський Новий рік в цьому році. Без м'яса? Да, без углеводний. З м'ясом, але без углеводний. Це за рахунок економії чи ні? Чи ви так вирішили? Тому що ми вирішили, краще ми з'їздимо в Кривий Ріг, подивимось кіно з дитиною, чим будемо набивати собі животи. Я вас розумію. А що ти хочеш на Новий рік під ялинку? Ти вже писала листа Діду Морозу? Ні. Ти писала? Ну, а є якісь побажання? Да. Пока ще думаю. А батьки знають, що доця хоче? Так. По кишені? Нам приходиться. У нас вона одна, поэтому. Жалуєте? Ні, тоді зв'язано з її здоров'ям. Тому що государство нас не обеспечивает, нам приходиться самим все покупати. Звісно, вдома, з сім'єю, в кругу сім'ї. А що на святковому столі планує бути? Ну, традиційний салат олів'є. Шампанське, море мандарин та веселощів. З батьками будете, так? Так, з батьками. А ви не знаєте, яка частина бюджету планується на святковий стіл? Ой, велика, значна частина, тому що зараз ціни, вони просто вище ялинки. Ну, ви на стравах м'ясних економити будете? Це ж таки рік свині. На свині так, це точно. Менше буде сала на столі. У кругу сім'ї з онуком. Онук до мене приїхав з дідусем. Вітаю. Вже дорослий хлопчик. А що у вас буде на столі? Перший клас ходить. Що у вас буде на столі святковому? На святковому столі? Ну, обов'язково ми зваримо холодець наш любимий. Як завжди, олів'є, салат. Георгій, а що ти на святковому столі хочеш побачити? Не знаю. Мандарини. Подумай, подумай. Ну, мандарини я люблю. Ви будете економніше відзначати, чи традиційні блюда залишаться? Традиційні блюда залишаться. Ну, щось таке вкусненьке, щось необичне. Бабушка завжди готує домашній торт, печу. Ну, а так все обичне. Ну, а яку приблизно частину вашого бюджету ви виділити на святкування Нового року? Я маю у вас і не тільки святковий стіл, а ще й, наприклад, подарунки під ялиночку. Обов'язково. Подарунки – це, ну а як же без цього? Онуку подарунки. Скільки грошей плануєте витратити? Скільки витратити? Ну, скромно, так не дуже ми, чисто символічно. Ну, в 200 гривень не вложите. Ну, мабуть, ні. 200 гривень – це дуже, дуже мало зараз. Ну, 1000 маєте потратити? Ну, 1000 так. Мабуть, так десь потратимо. А що ти хочеш під ялинку? Подарунок. Я розумію, який. Ну, я ще не знаю. Ні, ну, скажіть, не знаю. Діду Морозу не писав листа? Ні. Я вживаю. Оту лампу, як ти? Як вона називається? Ну, папа мені сказав, що дядушка Мороз мені якусь лампу принесе. Проєктор? Ні. Дисколампа, так? Ні, дискотечна. Дисколампу хочеш, так? Дисколампу хочу, яка сіяє. Звісно, буде, все сказується. А що буде на столі? М'ясо буде? Обов'язково. Сало буде? Обов'язково. Але ж рік свині. Звісно. Все одно буде. Конечно. Які салати будуть? Це у дружини треба питати, так? Да? Добре, а сюрприз. А що з виробів посерйозніше, поміцніше економити будете? На праці, не маяк. Все. Ну що ж, общество боротьби за трезвость. Так треба тоді. Щасливого Нового року. Дякую. Які ви плануєте страви на Новий рік на стіл накривати? Приблизно. Традиційний салат олів'є всі кажуть. Ви будете його робити теж? Чи можливо щось новеньке?
Ми над цим подумаємо, тобто, ну, будуть враховані побажання дітей. От, не знаю. Ну, ви ж розумієте, що рік свині, ви ж свинину не кладіть на стіл. Не буду. Курятину краще. Добре. В жовтих водах, а потім до родственників, що в Харків з'їздимо. А сам Новий рік, новорічне свято вдома? Здесь у мене у папи 1 числа 55 лет исполняется. Ювілей. То стіл має бути святковий, пишний, так? Чи ні? Ну, по возможностям. А приблизно яку частину вашого сімейного бюджету ви витратите на застілля? Ой, ну, знаєте, ми як молоді, ми там з одними родителями, з другими, ми якби самі не відмічаємо, ми більше по гостям ходимо. А на подарунки? На подарунки? Ну, запроси великі? Ні. Ну, скромно, да? Да, скромно, мені повезло, знаю. А ваша половина? Скільки на подарунки витрачаєте? По-разному. Ну, теж. І... Ну, по нуждам, а что нужно, там в этом году там халат домашний, теплый, зимний, ну, когда как. А наступного тапочки на 8 березня, ні? Ну, подумаем, надо что-то креативное. Уже был Святой Николай. Я зрозуміла, золоті прикраси, ні? Ну, не знаю, нет, она такая более домашняя, что-то любая. Более куда-то там сходить, что-то такое по-романтичному, а золото такое. Але свічки теж зараз дорого. Свічки? Та ну не настолько, та ну не настолько. Эти гирлянды новогодние. Один раз купили, все время красиво. Весело дома, да. На ялинку будете виходити? Конечно. Да. А яку частину бюджету будете витрачати на стіл святковий? Оливье і президент. Ні, ну ще багато салатів. Так. Ну, а ви з друзями будете чи з батьками? Спочатку з батьками, а потім з друзями. Ну, батьки обговорювали святковий стіл? Так, да, звісно. Приблизно там скільки грошей на всі ці салати? 1005 где-то. Це круто. Да. А вам подобається ялинка? Да, конечно. Только мало украсили. Ну, а вночі ви її бачили? Ні, не видел. Вона дуже гарно сяє. Да? Раджу вам прийти вночі і подивитися. Спасибо. За результатами різних соцопитувань, українцям в 2019-му доведеться викласти за продукти до новорічного столу майже на 20% більше, ніж у минулому році. Але, як бачимо, наші жовтоводці над цим не морочаться. Є гроші – святкують на широку ногу. Немає – економлять на стравах. Але дітям намагаються не відмовляти. Тож бажаємо усім вам у новому році, щоб можливості співпадали з бажаннями.